Півтори години деблокувались під завалів будівлі одного з чоловіків. Він залишився живим. Про перші години роботи на адреналіні та подальші дні та ночі розбору зруйнованої будівлі Миколаївської облради розповів рятувальник Іван Зеленчук. В будівлю вхід був завалений з першого по третій поверх. Потрапити було неможливо. Той край був зовсім відрізаний, туди неможливо було потрапити. Всі пожежні рятувальники, які сюди приїжджали, потрапляли через це вікно. Першою чергою, коли потрапили через вікно, цей хол був завалений повністю. Під завалами було троє постраждалих. Туди не можна було дістатися, то ми почали з правого краю, з першого по дев'ятий поверх. Також обнаружили постраждалих, які були на шостому, сьомому, восьмому поверсі. Також їх евакуйовували за допомогою нож, різними способами, щоб побистріше передати їх швидкій медичній допомозі. Сам постраждалий знаходився десь в цьому положенні, між другим і першим поверхом. Був прижатий плитами та засипаний камінням, меблями. І було видно тільки корпус його тіла. Більше нічого не було видно. З ним підтримували всі півтори години зв'язок. Це було, як кажуть, таке відчуття, як одна сім'я, між військовими, пожежними, поліцією. Всі об'єдналися в ці хвилини, і добре таке відчуття в душі залишається після цього. Це був уже, як кажуть, останній постраждалий, після чого вже перейшли до пошуків загиблих людей, цивільних та військових, які знаходилися в цій будівлі, то при пошуку постраждалих було виявлено тіла загиблих тут на другому поверсі, дві жінки було, під завалами було, також було в їдальні одна особа, яка знаходилася, ми також проводили коли розбирання конструкцій. То ця вся їдальня також була засипана різними плитами, камінням. Від місця приїзду першого автомобіля, ці 100 метрів, коли ти сюди біжав і бачив це, то у цю хвилину був шок якийсь. А після цього приступили до своєї роботи, яку вже робили не один раз, розуміли, що треба робити.